Доброго дня, мої хороші! Сьогодні з вами працює Ніна Анатолівна. Сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком «дж». Ми вже знаємо з вами, що у нас є один звук, який також позначається двома буквами. Це звук «дз». Сьогоднішній звук наш також складається з двох літер. Він формується двома буквами «д» та «ж». Як дзищить в нас бджілка «дж». Так само і вимовляється цей звук. Якщо ми роздивимося з вами слово «дж», ми побачимо з вами 4 літери. 4 літери, але в звуковій моделі ми бачимо лише 3 звуки. Чому так відбувається? Тому що на початку уроку я вам промовила про те, що «дж» позначається одним звуком. Коли ми розбираємо слово «дж», починаємо з того, що ділимо його на склади. Ми знаємо з вами правило: скільки в слові голосних, стільки і складів. Подивіться уважно на слово, скільки ви бачите голосних звуків. Правильно, тільки один. Він позначається літерою «и». Якщо в нас один склад у слові, то наголос ми не ставимо, тому що відповідно наголос падає на той голосний, який є. Якщо ми почнемо розкладати слово «джип» у звуковій моделі, ми почнемо з першого звуку. І тут ми побачимо, що в нас 2 літери. Ми кажемо, що перший звук у нас не «д», а «дж», тому що вимовляється він злитно як один звук. Перший звук «дж», він в нас твердий приголосний. Позначаємо його твердим приголосним звуком одним. Далі у нас іде «и». Ми знаємо, що звук «и» – це голосний звук, який входить у шестірку наших голосних звуків в українській мові. І останній звук «п». «П» в нас також твердий приголосний. Слово «бджола». Починаємо розбирати слово. З чого ми починаємо? З поділу його на склади. Згадуємо правило, скільки голосних. Давайте подивимось, у вас є підказка. Правильно, голосні О, А. Якщо у вас голосних 2, значить у слові 2 склади. Ділимо. Як ми поділимо? Бджола. Бджола. Якщо в нас є 2 склади, то нам треба поставити наголос. Як же правильно вимовляти? Бджола чи бджола? Бджола. Правильно, кличемо це слово бджола. Розбираємо слово по звуках. Для цього нам допоможуть наші звукові чоловічки. І так, перший звук. Який ми бачимо перший звук? Бджола. Вимовляючи це слово, ми чуємо звук Б. Б. Який він? Твердий, м'який. Твердий приголосний. Правильно. Наступний звук у нас, будьте уважні. Який звук? Д, а можливо дж. Правильно, дж. Бджола. Звук дж ми знаємо 2 літери, але тільки один звук. Який він? Голосний, приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Правильно. Наступний звук О. О голосний. Тут ви не помилитесь. Склад закінчився. Наступний звук у нас іде Л. Л. Твердий, приголосний звук. І останній звук А. Голосний, наголошений. Наступне слово джем. Розбираємо по звуках наше слово джем. Джем ми бачимо, що має тільки один голосний звук. Звук Е. Якщо у нас один голосний, значить один склад. Джем. Наголос нам не потрібен, тому що відповідно він падає на той голосний, який є у слові. Розбираємо по звуках. Ми бачимо з вами, що у нас є 2 літери Д, Ж, які позначають один звук Дж. Позначаємо його одним звуком. Твердий приголосний чи м'який? Твердий. Дж. Не забуваємо про те, що 2 літери, але один звук. Далі у нас іде звук Е. Е. Голосний. І останній звук М. М. Твердий приголосний. Зверніть увагу на те, що в нас 4 літери, але звука тільки 3. А зараз ми повторимо і згадаємо про вивчений звук «дз». Звук «дз» також формується 2 літерами. Літерою «д» і літерою «з». Давайте згадаємо найголовніше, що ми повинні знати про звук «дз». По-перше, що вимовляється він
злитно, як один звук. Ні в якому разі ми не роз'єднуємо його при вимовлянні слів. Наприклад, ми бачимо слово «дзвоник». Ми не можемо з вами прочитувати це слово «дзвоник». Дзвоник вимовляється злитно. Наступне слово «кукурудза». Ми чуємо в ньому також звук «дз». При читанні цього слова ми можемо з вами зробити помилку, читаючи його коли складами, читаючи «кукурудза». Так робити не можна. Бачимо «дз», читаємо злитно. Кукурудза. Наступне слово «гедзь». «Гедзь» вимовляється «дз», в кінці також злитно. А тепер давайте уважно прослухаємо вимовляння двох слів – кукурудза і гедзь. Що ви помітили різне між цими словами? У слові кукурудза почуйте уважно, як чується звук «дз». Твердо чи м'яко? Кукурудза. Правильно, твердо. Там нічого його не пом'якшує. А якщо ми вимовимо слово «гедзь», то в кінці ми чуємо «гедзь», «з», «дз». Він чується м'яко. Значить, він буде позначатись в кінці м'яким приголосним. Давайте з вами згадаємо, що ми можемо зробити для того, щоб звук «дз» був м'яким приголосним. На даний момент він в мене позначений як твердий. З якими голосними він може стояти, коли він твердий приголосний? З голосною «о», «и», «у», «а». Ми будемо чути його як твердий приголосний звук. Прочитаємо склади «дза», «дзо», «дзу», «дзи», «дзе». А тепер повернемось до того, що ж ми можемо зробити, щоб він став м'яким. Правильно, для того, щоб він став м'яким, у нас існують деякі літери. Літери-помічники, які пом'якшують наші звуки. По-перше, це наш м'який знак. Він не просто називається м'який знак, він для того і служить, щоб пом'якшувати тверді приголосні. Якщо ми поставимо м'який знак поряд з нашим звуком «дз», то він стане звуком «дз». І тут такий цікавий момент. Скажіть, будь ласка, мені треба поставити ще один звук поряд чи ні? Правильно, молодці, не треба, тому що м'який знак звуку не означає. Також в українській мові є ще одна буква, яка завжди пом'якшує тверді приголосні. Це літера «і». Ставлячи її поряд з будь-яким приголосним, ми отримаємо пом'якшений або м'який. Як ми прочитаємо? «Дзі». «Дзі» стане м'яким приголосним звуком. Також в українській мові є особливі букви, які позначають по два звука і коли стоять поряд з приголосним, пом'якшують його. Це літери «я», «ю», «є». Коли ми прочитаємо ці склади з цими літерами, ми отримаємо «дзя», «дзю», «дзе». Ми почуємо, що «дзі» став м'яким приголосним. Позначимо його як м'який приголосний звук. І ось тут нам треба згадати правило. Правило особливих літер. Вони не просто так називаються особливими. Особливі вони в тому, що це букви, а звуки в них інші. Літера «я» означає звуки «й-а», «ю», «й-у», «є», «й-е». Але коли вони стоять поряд з приголосним, ми не чуємо звук «й». Як ви вважаєте, чому? Правильно, ми не чуємо його тому, що приголосний попередній з'їдає його і стає м'яким. І у цих літер залишається тільки один їх звук. У букви «я» залишається тільки «а», у букви «ю» залишається тільки «у», у букви «є» залишається тільки «е». І ці звуки «а», «у», «е» голосні. А зараз ми повертаємося до нашого звуку «дж». І так, давайте з вами прочитаємо склади. Повторюй за мною. Дза, джа, дзо, джо, дзу, джу, дзи, джи, дзе, дже, дзі, джі. А тепер ти читаєш, а я за тобою повторюю. Джип. Молодець. Джин. Супер.
Джем. Так тримати, молодець. Ти пам'ятаєш, що ти вимовляєш дж злитно і одним звуком. Переходимо до двоскладових слів. Джинси. Молодець. Ходжу. Розумниця. Тут дж був у кінці. Ускладнюємо задачу. Джерело. Молодець. Ти розумниця. Що ти помітив? Тут 3 склади. Переходжу. Переходжу дорогу. Молодець. Також не забувай, що у букварі ти знайдеш багато додаткових завдань на опрацювання даної теми. Я вірю в тебе, ти молодець.